Дискотека на литовищі в окупованому Джанкої тривала кілька годин. Близько 4-ї ночі там пролунали перші потужні вибухи, а небо осяяли сліпучі спалахи. Російські воєнкори та навколо військові спільноти повідомляють про знищення пускових і радіолокаційних систем комплексів С-400 «Тріумф». Це найсучасніші російські комплекси ППО. Також припускається масштабна детонація ракет «Циркон» та «Земля-повітря». На користь цієї версії може вказувати те саме яскраве біле сяйво, характерне для горіння ракетного пального. Супутникові знімки також підтверджують пожежу на литовищі біля Джанкоя. Там зафіксовано 6 джерел займань. В українському війську не розкривали деталі, зазначивши, що вороже литовище – така ж законна ціль, як і будь-який військовий об'єкт росіян в Криму. Натомість окупаційна влада наче води набрала до рота. А в етері пропагандистських медіа лише повідомлення про заборону руху від Джанкоя до села Побєдноє та схема об'їзду, щоб згарище на ворожій базі очі не муляло. Также временно изменится схема движения междугородних и пригородных автобусов. В региональном министерстве транспорта просит водитель заранее планировать свой маршрут. На аеродромі поблизу Джанкоя базується 39-й гелікоптерний полк 4-ї гвардійської армії ВПС і ППО. Але, схоже, не лише він. Зокрема, на супутникових знімках від 9 березня зафіксовано 10 ударних вертольотів Мі-28, 2 К-52, а також 4 штурмовики Су-25. Окупаційні силовики вже схопили і змусили вибачатися дівчину, яка першою зафільмувала прильоти по ворожій авіабазі на півночі Криму. А російське міністерство нападу все одно мовчить. Розібрати разючу атаку на литовище Джанкоя наважилися лише російські військові аналітики. На їхню думку, Сили оборони України застосували балістичні ракети до М142 «Хаймарс» «Атакамс». Аналітики видання Defense Express зазначають, що удар дійсно міг бути завданий цими ракетами, навіть із дальністю 165 кілометрів, яка є у ракет М-39. Нібито саме такі ракети були у березневому пакеті військової допомоги від США. Фахівці Defense Express називають використання такого типу ракет з касетною бойовою частиною ефективним для ураження позицій ППО, вертольотів та літаків на відкритих майданчиках. Ба більше, минулого разу «Атакамс» використали саме для ударів по литовищах окупованих Луганська і Бердянська. Тоді касетне начиння перетворило російські вертольоти на решето. Выкидываем прошлую жизнь, временно начинаем новую. Рефат Алімов нарешті на волі після 8 років у російській в'язниці. Перший телефонний дзвінок до мами, що чекає вдома у Ялті. Салям алейкум, анай. Меньших тим. Иншалла, уже завтра, мама. Завтра уже, иншалла, будем дома. Бранця тримали у колонії міста Салават, що у Башкортостані. Це більше 2000 кілометрів від рідної Ялти. Найскладніше, каже Рефат, залишати стіни камери, усвідомлюючи, що у цій в'язниці ще залишаються незаконно засуджені кримці. Тяжело уходить, понимая о том, что наши ребята еще остаются там за забором. Прощаться с ними было тяжело. Смотреть я не мог в их сторону. Ну, альхамдулилля, думаю, иншалла, уже скоро мы их тоже будем встречать. Шлях додому непростий. Адвокат Адем Семедляєв розповів, що спершу рушили з колонії до самого міста Салават, звідти автомобілем до Уфи, а тоді літаком до Ставропольського краю Росії. І лише після цього до Криму. Надеемся, что в ближайшее время доставим Рефата домой, к семье, к маме, к сестре, к родственникам.
все уже заждались, все уже обрадовались, то, что он вышел. Дорогою уже колишньому кримсько-татарському бранцеві влаштували шопінг. Після 8 років у справжніх нетрях російської колонії це перше цивільне вбрання Рефата Алімова. Зараз йому 32, але на момент затримання російськими силовиками у 2016 році кримцеві було лише 24 роки. Після незаконного ув'язнення знічуються навіть від різноманіття кольорів навколо. В тюрьме 8 лет мы видим одних и тех же зэков, одну и ту же одежду черную. Здесь вообще глаза разбегаются. Мне кажется, что на меня все смотрят. Мне кажется, я сам себя непривычно до сих пор чувствую в этом виде. Вот. До окупації та незаконного арешту Рефат Алімов працював автослюсарем, а пізніше торговельним представником у Криму українських кондитерських компаній. 8 років життя забрали російські окупанти за порожніми звинуваченнями у тероризмі. Це вже стандартні закиди за часи окупації у переслідуваннях кримців. Буцімто спроби повалення російської влади через надуману причетність до забороненої в Росії, але дозволеної у всьому світі партії Хізбут Тахрір. За ґратами ще залишаються 5 кримських бранців, затриманих разом з Рефатом Алімовим. Вадим Сірук, Муслім Алієв, Інвер Бекіров, Арсен Джапаров та Емір Усіїн Куку. Сам Рефат, попри звільнення з в'язниці, ще має рік обмеження волі, зобов'язаний відмічатися в окупаційній поліцейській управі та із забороною залишати окупований Крим. Тим часом, каже, зосередиться на допомозі та підтримці родин своїх співвітчизників, яких росіяни досі тримають у неволі.